В Слов'янську внесуть корективи у справу координації видачі гуманітарної допомоги. Центр у справах сім'ї, дітей та молоді, відділ цивільної оборони, управління соцзахисту населення, пенсійного фонду та житлово-комунального господарства міста мають списки осіб, що потребують видачі гуманітарної підтримки. Тепер списки прагнуть впорядкувати та звести до єдиного переліку. У нас дуже часто то лі накладки відбувалися, то лі непорозуміння, хто яка категорія отримує і ні. Согласно закону, за все це відповідає. Ну, в смысле, это в компетенции управления соцзащиты. Поэтому мною было принято решение, ну, еще месяца полтора назад, пока вот оно, видите, все реализуется у нас так долго, наконец-то. Вот, координация возлагается на УСЗ. Міжнародний донор OECD спонсоруватиме організацію робочого простору для профільних спеціалістів, які базуватимуться у 104-му кабінеті Словміськвиконкому. Тут планується провести ремонтні роботи та оснастити приміщення оргтехнікою і офісними меблями. Після завершення ремонтних та організаційних робіт розпочнеться прийом. На початку робота вестиметься спеціалістом управління соцзахисту населення. Пізніше планується створити повноцінний координуючий центр. Там буде сотрудник пенсійного фонду працювати, сотрудник ОСЗН, ну і ще якби служба. Тобто там буде вся координація дій по як переселенцям, так по видачі гуманітарної допомоги, як людям, які приїжджають в город, так і, як я називаю ту категорію, винуждені внутрішні переселенці, потерявши жилье. Поки ведеться робота з організації робочого простору, керівник Слов'янського УСЗН контролюватиме збір інформації по переселенцям та внутрішнім особам, які потребують допомоги, аби в місті працювала єдина електронна база. Але, за словами секретаря міськради, це не означає, що інші установи зупинять свою роботу із переселенцями.